50 днів карантину уряд дозволив проведення планових операцій і шпиталізації. Війна на Сході триває. Будні мобільного військового госпіталю на Донеччині. Корисні пристрої, дрони-офіціанти і роботи-посланці. Як карантин сприяє розвитку нових технологій. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В Україні 12 331 лабораторно підтверджених заражень COVID-19. 303 людини померли, понад 1500 одужали. МОЗ фіксує зменшення кількості нових інфікувань. За останню добу 418. Найбільше на Буковині, Київщині та Львівщині. Загалом найвищі показники захворюваності залишаються у Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській областях, а також у столиці. І від завтра в Україні знімуть одне з карантинних обмежень. Лікарням дозволять приймати хворих на планові операції. Як пояснив міністр охорони здоров'я, карантин триває 50 днів і багато пацієнтів уже не можуть чекати. Завтра в нас в країні будуть дозволені проведення планових операцій, планових госпіталізацій, певних, які виключно за життєвими показниками, щоб не було жодних заражень, в тому числі наших медичних працівників. Ці госпіталізації для проведення операцій будуть здійснюватися виключно після тестування методом ПЛР. Понад 3,5 мільйони інфікованих, більше ніж 1 мільйон 100 тисяч одужали. Такі останні дані щодо захворюваності на COVID-19 у світі. Найбільше зареєстрованих випадків у США, але деякі штати вже почали скасовувати обмежувальні заходи. Також від сьогодні послаблення впроваджує низка європейських країн, зокрема Польща відкриває ТРЦ та готелі. Цього тижня відновлять рух між містами у Болгарії, у Вірменії почнуть роботу заклади харчування і крамниці, а в Італії людям нарешті дозволять гуляти в парках з дотриманням дистанції. Ресторани і кафе запрацюють на виніс. Ми готуємо сьогоднішні замовлення. Це наш спосіб вийти з ситуації, що склалася. Суворо дотримуємося правил безпеки і вирішили доправляти страви тільки запаковані вакуумним способом, щоб повністю гарантувати виконання санітарних норм. Серед наших бійців на Донбасі захворювань на коронавірусну інфекцію не зафіксовано. Бойовики за минулу добу 11 разів порушили режим тиші. Атакували з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися опорні пункти Збройних сил неподалік Широкиного, а також околиці Богданівки, Авдіївки та Кам'янки. За поточну добу втрат серед українських захисників немає. Утім, польові госпіталі на передовій готові до порятунку життів бійців. Репортаж зі шпиталю у Покровську від Ігоря Левенка. Хворих та поранених бійців із Донеччини доставляють сюди – Покровський військово-польовий шпиталь. Тут на колесах є перев'язочна, рентген-кабінет, а зараз у наметах ще й інфекційні бокси. Пацієнти з підвищеною температурою поступають через цей пост, другий. Тут проходить огляд, збіри під анамнезу, збираються скарги. І в разі, якщо пацієнт підпадає під випадок підозрілого, ми його проводимо в ізолятор для лікування. Жодного випадку коронавірусу серед військових в зоні ООС не зафіксовано. Та військові медики на поготові. До шпиталю прибув гуманітарний вантаж – 10 тисяч масок. Наше командування продовжує координувати роботу органів військового управління, яка пов'язана з виконанням практичних заходів боротьби з пандемією. Тому акція доставки медичного вантажа відбулася в рамках стратегічної ініціативи «Допомога Схід», якою ми опікуємо. За час свого існування мобільний госпіталь прийняв майже 40 тисяч бійців. Головний хірург Олег Ярема розповідає, щотижня сюди привозять поранених з різних точок фронту. І навіть під час нашої розмови медикам надходить повідомлення щодо пораненого бійця. Зараз на даний момент є інформація про пораненого. Вам вже якусь інформацію загально дали? Попередньо живіт. Тільки у березні з передової сюди доставили десяток важких солдатів з кульовими пораненнями. Поступають поранення, в основному від снайперів, складні поранення. Це поранення в живіт, поранення в магістральні судини, ну і голова. Тому і приходиться працювати, знаєте, інколи в операціях по 5, 6, 7 і 10 годин. Двічі на тиждень військові медики приймають ще й цивільних мешканців. Тут на даній території немає вузьких спеціалістів в них. І вся як говориться, всі хворі цивільне населення приходить до нас для того, щоб дати неврологічну допомогу, нейрохірургія, судинна хірургія, травматологія. З Донецької області Ігор Левенко, Вадим Ревун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Український флагман «Гетман Сагайдачний» зафіксував присутність російських кораблів в окупованій Росією акваторії Чорного моря. Про це повідомили в Міноборони України. Екіпаж фрегату управлявся в артилерійських ракетних стрільбах. Під час вишколу помітили порушення морського права та присутність чужого флоту у стратегічно важливих ділянках Чорного моря. Один з розвідувальних кораблів РФ перебував поблизу галіцинських газових родовищ, а російський танкер рухався з окупованих морських районів з приспущеним триколором. Боротьба з лісовими пожежами в Україні триває. На Житомирщині низку осередків уже загасили. На території Овруцького, Лугинського та Олевського районів полум'я локалізували. Про це повідомили у ДСНС. А от у Чорнобильській зоні ще горить. Крім того, на Київщині тліють торфовища, якими раніше пройшов вогонь. До ліквідації пожеж залучили 210 рятувальників та 72 одиниці техніки. Від іншої стихії напередодні постраждали Чернівці. Під час сильної зливи підтопило десятки вулиць. У центрі міста дерево впало на припарковані автомобілі і заблокувало рух автотранспорту. Синоптики попереджають, від сьогодні аж до вихідних по всій Україні грози із градом. В Україні кіберполіція викрила аферистів, що через інтернет продавали термометри, антисептики, медичні маски, яких не існувало. Покупці платили гроші, але товару так і не отримували. Також шахраї ошукали понад 1000 людей, збагатившись на понад 3,5 мільйони гривень. Під час трусу у них вилучили банківські картки, мобільні телефони та готівку. Ділкам загрожує до 8 років ув'язнення. Було задокументовано протиправну діяльність 40 осіб, які підозрюються у вчиненні шахрайських дій під виглядом продажу неіснуючих товарів. Також заблоковано тисячі акаунтів, які створювалися цими шахраями для вчинення злочинів. І доки одні на пандемії наживаються, інші допомагають її зупинити. У Харкові інженери та медики обладнали зусилля в боротьбі з коронавірусом. Створили інтернет-платформу, на ній лікарі можуть повідомляти про свої проблеми, а технарі викладають розробки, інструкції та креслення для корисних пристроїв, які можна зробити навіть удома. Увесь процес бачила Світлана Шикера. На час карантину інженери з цієї майстерні взялися до пошуку ідей, які б допомогли людям убезпечити себе від зараження. Поговорили з лікарями, яким часто бракує елементарних засобів захисту, вивчили іноземний досвід. Мы знаем, что в Италии есть классные решения. Шведы придумали хорошую защитную маску. В Штатах придумали там какую-нибудь детальку для апарата ІВЛ. Щоб об'єднати винахідників з усієї країни, створили інтернет-платформу «ЯкТудей», де викладають покрокові інструкції до своїх розробок. Например, как сделать мыло обычное, но только чтобы его не нужно было нажимать руками, а чтобы там была педалька. Вам нужно там 25 гривен, 2 куска там древесины и ниточка. И потом шаг за шагом мы показываем, как это можно сделать элементарно дома. Розробили й корисні дрібниці для лікарів. Это застежка для медицинских обычных масок, располагается на затылке или на макушке. И за ее крючочки маска, получается, зацепляется и не давит на уши, а давить на саму застежку. А це елементарний захисний щиток для обличчя. Просто скачати з нашого сайту його розкрой, буквально обвести маркером, ножницями вирізати, приклеїти поролон, щоб м'якше було лбу, приделать резинки. Ну, вот оно, ну, буде держатися на лице і захищати його. Ось так працює пристрій, який знімає рукавички з рук. Його можна надрукувати на 3D-принтері або вигнути зі шматка пластмаси. А за допомогою цього апарата можна безпечно відчиняти двері. Устройство для того, щоб відкривати двері не ладонью, а зап'ястям, тягнути на себе. Та найважливіша розробка – ось такий захисний шолом-скафандр. Так він надівається під халат медицинський. Сейчас вы видите, что сразу начинает стекло запотевать. И это как раз та самая проблема, с которой сталкиваются врачи, работающие в защитных щитках. И решается это тем, что свежий воздух постоянно поступает, когда фильтр работает. Медики конструкцію вже випробували і схвалили. Перші 5 таких шоломів днями вже передадуть медикам. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтерхарків. Карантин спричинив бум нових технологій в усьому світі. У столиці Сполучених Штатів замовлення уже зараз доправляють роботи. Самостійно, без участі людини, пересуваючись містом. Дмитро Анопченко бачив новацію. Навіть ті вашингтонські крамниці, які не закрилися на карантин, переживають зараз не найкращі часи. Тут сподівалися, що прибутки перекриють всі витрати на антисептики і маски, та ще й заробити вдасться, але марно. Налякані коронавірусом, жителі приватного сектора на околиці американської столиці з дому виходять рідко. Тож навіть постійних покупців тут давно не було. В багатьох крамницях і ресторанчиках зараз можна замовити щось дистанційно, прийти вже неможливо через коронавірус, але і там замовляють все менше, тому що люди бояться контакту із людиною, яка приносить твій пакунок. Ну і саме тому тут під Вашингтоном з'явилося ось це ноу-хау, маленькі автоматичні всюдиходики, які абсолютно самі по геокоординатам привезуть тобі щось просто під двері. Безнадійно, здавалося б, ситуацію врятував винахід. Роботи, що їздять зараз вулицями і діють за принципом Тесли. Орієнтуються по геолокації, об'їжджають пішоходів і навіть вичікують на перехрестях, поки машини проїдуть. Мама! Забрати твій пакунок інший не зможе. Робот відкриється тільки замовникові, отримавши код з його мобільного. Навчили їх і ввічливості. У Штатах, особливо у спальних районах, прийнято розмовляти на вулицях навіть із незнайомцями. Bye-bye, робот. Thank you. Have a nice day. Людям обіцяють перед відправкою кожного замовлення їхнього робота-посланця продезінфікувати, перед тим, як завантажити. Самі ж продавці теж щасливі, адже механічні кур'єри не виходять на перекури, не просять вихідних, приїжджають точно за розкладом та ще й не потребують чайових. У мене всі замовлення в телефоні, треба просто пакунки завантажити. І далі не мій клопіт, система сама відправляє роботів. І з того часу торгівля пожвавилася. Годинами чекати вдома, доки привезуть свіжий хліб, вино для вечері чи піцу, більше не доводиться. Час доставки гарантований. Тиснява на дорогах роботів теж не лякає. Вони їздять здебільшого тротуарами. А ті, хто непокоївся, який то кур'єр до них приїде і чи не хворий він часом, вмить заспокоїлися. Ризик, звісно ж, зберігається, адже ми з дому виходимо, залишаємо свої помешкання. Але його значно менше, тому що з покупцями не ми спілкуємося, а роботи. Дозвіл на автоматичну доставку влада дала не без побоювань. Адже всіма роботами керує не людина, а комп'ютер. А якщо збій? Якщо механічний кур'єр різко під машину вийде чи ДТП спровокує. Але перші тижні показали, білі всюдиходи і їздять обережно, і правил дотримуються. Люди їх полюбили, але водночас і замислюються, ну а після карантину як жити? І чи не станеться так, що повертатися до старих часів ніхто вже не захоче. І від людей-кур'єрів бізнес тепер зовсім відмовиться. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубійнін, американське бюро телеканалу «Інтер». Роботи замінили персонал і в одному з готелів Пекіна. Самі їздять ліфтом і просто до дверей доправляють їжу. Усе, щоб зменшити контакти між людьми. Усім гостям щодня міряють температуру. Карантин у Китаї поступово послаблюють. Дозволили рух між містами, відчинили школи та крамниці. Однак досі потрібно ходити в масках і зберігати дистанцію. Коронавірус поширився із вірусологічної лабораторії в Ухані, впевнені у Держдепі США. Про наявність доказів заявив держсекретар Майк Помпео. Разом із тим, чиновник погодився з позицією спецслужб, що COVID-19 не був створений штучно. У новій доповіді американської розвідки зазначені ймовірні причини замовчування Китаєм даних про початок епідемії. Мовляв, влада КНР робила це, щоб запастися медикаментами і обладнанням. До таких висновків дійшли на основі аналізу зміни імпортно-експортного балансу Піднебесної. На сьогодні Китай заявляє, що подолав епідемію. За минулу добу на материковій частині країни зафіксовано лише 3 нових інфікування, усі імпортовані. Франція не запроваджуватиме двотижневого карантину для приїжджих з Британії, країн ЄС і Шенгену. Таке послаблення передбачає законопроєкт про продовження надзвичайного стану до 24 липня. Його схвалив уряд і у вівторок пропонує розглянути парламенту. У документі прописані умови поступового зняття протиепідемічних обмежень в країні. Як наголосили в уряді, без цих заходів усі попередні зусилля зі стримування пандемії будуть марними. Кількість смертей унаслідок коронавірусної інфекції у Франції зменшується вже кілька діб поспіль. Напередодні підтверджено 135. Це найнижчий показник із 22 березня. Понад 10 кандидаток на посаду віце-президента. Претендент на головний пост на майбутніх виборах очільника США Джо Байден заявив, що хоче гендерно збалансувати владу в разі своєї перемоги. Мовляв, керівництво держави має пропорційно представляти американський народ за статтю та кольором шкіри. Кого саме Байден запросить до владного тандему, він обіцяє зазначити до липня. Такі заяви пролунали на тлі сексуального скандалу довкола 77-річного політика. Йому закидають намагання до співробітниці Сенату 1993 року. Ці звинувачення представник демократів заперечує. У Німеччині проти карантину виступають діти. Вони скаржаться, що через закриті школи та майданчики почуваються самотніми. Про незвичний мітинг і його учасників далі. У центрі Франкфурта незвичний протест. Скасувати карантинні обмеження від уряду вимагають діти. На мітинг вони прийшли у супроводі батьків. Усі в масках із плакатами «Нам самотньо». Сподіваюся, наступного тижня вони оголосять про відкриття спортивних майданчиків. Я так люблю грати у футбол, та не маю де. У нас невеличкий садок біля дому, але там не пограєш. За інших дітей говорять батьки. Вони вимагають від уряду пом'якшити карантинні заходи для малечі, які фактично сидять у 4 стінах. Наприклад, дозволити їм проводити час із найближчими друзями. Думаю, у дітей має бути право бачити своїх друзів, хоча б по одного. Інакше вони не витримують ізоляції. Вони не будуть робити нічого поганого чи забороненого, але дозволити спілкування з друзями украй важливо. Політики повинні дослухатися до голосу батьків, а то складається враження, що вони чують власників автомобільних магазинів, перукарень, футбольних клубів, а нас, основу суспільства, ні. Вимоги дітей і батьків підтримують і німецькі психологи. Вони попереджають, тривала ізоляція дітлахів не просто шкідлива, а й небезпечна. І може призвести до того, що вони закриються в собі або навпаки проявлятимуть агресію. Але в будь-якому разі матимуть проблеми у спілкуванні з однолітками. Найбільше дратує те, що все вирішується хаотично. Ми батьки, і я наголошу, батьки, які працюють. Не знаємо, як довго це все триватиме. До вересня, до кінця року, до наступного Великодня. У нас немає відповідей, про нас просто забули. Поступово відкриватимуть школи в Німеччині з понеділка. Утім, за парти сядуть тільки учні старших класів. Коли ж до навчання зможуть повернутися усі школярі і запрацюють дитячі садки, поки що невідомо. Анна Філь, Тетяна Логунова, новини, телеканал «Інтер». А в Ізраїлі за парти сідають якраз найменші школярі у захисних масках і з довідками про задовільний стан здоров'я. Навчання поновилося напередодні. В країні робочий тиждень починається з неділі. Пом'якшення стосуються лише міст, де спалахи коронавірусної інфекції незначні. Столиця Тель-Авів і ще кілька мегаполісів досі на карантині. Уроки проводять для молодших класів, щоб батьки могли якомога швидше повернутися на роботу. Діти просто дах зривають удома, весь час сидять у 4 стінах. Моя донька вже так скучила за однокласниками і вчителями, що навіть спала вночі погано, а тепер з радістю біжить до школи. Розлучені карантином. У Китаї наречені кілька місяців не могли побратися через епідемію. У пригоді стали організатори онлайн-святкувань. Як відгуляли віртуальне весілля, розкаже Анна Філь. Традиційне китайське весілля. Урочиста присяга, чайна церемонія. Червоні костюми – це символ щастя та кохання, тоді як білі – знак скорботи. Щоправда, з гостей лише команда операторів. Весілля проводять в онлайн-режимі. Та молодята Ма і Джан щасливі. Він з Пекіна, вона з Ханчжоу. Побратися вирішили в жовтні. Однак карантин їх розлучив. Донедавна подорожувати між містами було заборонено. Від початку епідемії і до самого весілля ми 3 місяці не бачилися взагалі. Думали, що всі плани доведеться відкласти надовго. У Пекіні зараз діють суворі обмеження. У Китаї нові випадки зараження коронавірусом поодинокі. Та досі масові заходи, зокрема і весілля, заборонені. Тому в Ма і Джан свята взагалі могло й не бути, аж доки їм не запропонували експериментальну церемонію. До справи взялася команда професіоналів. Влаштували трансляцію на кількох онлайн-платформах. Незвично було стежити за церемонією з екрану. Хотілося бути поруч. Сподіваюся, коли епідемія скінчиться, ми влаштуємо справжню гостину і зможемо всі разом порадіти за молодят. Віртуально погуляти на весіллі могли не лише родичі, а й кілька тисяч інших інтернет-користувачів. Ми зовсім не шкодуємо, що все так сталося. Завдяки онлайн-трансляції ми можемо поділитися своєю радістю навіть з людьми, яких не знаємо. Це чудово. Організатори кажуть, влаштовують і інші віртуальні свята, робочі конференції і запевняють, навіть коли епідемія скінчиться, попит на їхні послуги не зменшиться. У нас зараз усе життя перейшло в онлайн. Навчання, робота, спілкування, святкові події. Думаю, багато що залишиться так і надалі. Це нова норма, треба звикати. У Китаї нині весільний бум. У провінціях, де найбільше інфікованих, шлюби під час карантину не реєстрували. Тепер обмеження послаблюють. І закохані масово кинулися оформлювати взаємини, хоч і без пишних гулянь. Бо ж аби двоє були щасливі, сотні гостей не потрібні. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Річки і озера в Україні висихають. Українські екологи заявляють, такого не було понад 100 років. Критично впав рівень води і у Світязі. На колись найглибшому озері України побувала Сніжана Сидорук. Безлюдний та безводний. Таким навесні цього року нашу знімальну групу зустрів Світязь. Від звичних берегів водойма відійшла на десятки метрів. 20 сантиметрів не вистачає до того рівня, на якому стоїть озеро на картах. От 163,2, і відповідно 60 сантиметрів не вистачає до того рівня, який би мав бути на весну кожного року. Катастрофічно міліти озеро почало ще 5 років тому. Рекорд побито ще й через цьогорічну безсніжну зиму. Опадів зимою це мізер, це дуже великий мізер. Те, що мало набрати, нічого не набрало. І тепер, відповідно, з потеплінням починається знову випаровування і озеро втрачає воду. Цього року ще й спеки не було, а озеро вже з весни вкрилося піщаними косами. На цьому місці урочище гряда на озері Світість про водойму пам'ятає хіба що навігатор. Смартфон показує – ми стоїмо у воді. Але, як бачите, навколо лише піски. Рятувати озеро заходилися торік. Полагодили шлюз на каналі, що з'єднує Світість з озерами Луки і Перемут. Після цього витік води, кажуть, припинився. А от наповнюватись йому немає звідки. Дощі не йдуть, болота осушили ще в 70-х. Щоб рятувати шацьке поозер'я, треба відремонтувати цілу систему водопостачання. Зробити капітальний ремонт даної системи хоча б для початку магістральних тих канальчиків. Звичайно, споруд на їх, які мають шлюзи-регулятори, щоб затримувати воду, потрібно в районі 10 мільйонів гривень. Таких грошей в області немає. У бюджеті Волині знайшли лише 300 тисяч на проєкт. Решту проситимуть в Державному фонді водного господарства. Тим часом навколо озера ростуть плантації лохини. Вони, за словами місцевих, відбирають воду, яка раніше надходила в шацькі озера. Сумно і не хочеться вже, просто не хочеться сюди приходити, тому що кожен раз ти бачиш, як це все відбувається, і хочеться плакати. Попереду літо, а води в озері вже недостатньо. Фахівці прогнозують, Світість віддалиться ще на 100 метрів. А це означає, що туристична перлина Волині зменшиться щонайменше на 300 гектарів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Волинська область. Ізоляція з користю. Естонський канатоходець Ян Руси через карантин залишився без роботи та вирішив часу не гаяти і спорудив собі майданчик. Нині 3-разовий чемпіон світу тренується у лісі неподалік від дому. Канатні дороги в нього різної складності та висоти усе робив власноруч. Останній місяць-півтора я майже не виходив з дому. З одного боку, карантин мені нашкодив. Я більше не розважаю людей, всі виступи скасував. А з іншого, нарешті, з'явився час для тренувань. Тепер я можу краще підготуватися до нових шоу. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. А я прощаюсь з вами до завтра. Вдалого вам понеділка. Бережіть себе і не хворійте.